В середмісті Києва невідомі викрали із бутику «Хутра» на 2 мільйони гривень. Троє злочинців розбили сляні двері магазину і за лічені секунди винесли 4 десятки шуб. Вартість кожної від 40 до 60 тисяч гривень. У крамниці одразу спрацювала сигналізація, і вже за 4 хвилини на місце приїхали працівники охоронної фірми, проте злочинці встигли втекти. На місці знайшли лише два ломи, якими розбивали двері. На місце події негайно прибула поліція охорони, яка побачила, що двері до даного магазину вибиті. Підозрілих осіб на місці не було. Наразі поліція вивчає записи з відеокамер спостереження, аби встановити осіб, причетних до даного злочину.